Ми депутати Хмельницької обласної ради, які не можуть залишити своїх мужчин до своєї кричущого порушення вимог чинного законодавства при обранні керівництва ради, звертуємося до політичного, всього політичного загалу з вимогою зупинити роботу сесії з огляду на наступне. 7 грудня 2020 року відбулось перше пленарне засідання першої сесії Хмельницької обласної ради 8-го скликання, на якій було проведено вибори голови ради. В ході підрахунку голосів було встановлено, що найменше один із бюлетень є очевидно недійсним. Оскільки позначка, що відображає голову, явлення була поставлена не у квадратах напроти прізвищ кандидатів. Не дивлячись на те, що в силу вимог статті 60 регламенту Хмельницької обласної ради такий бюлетень є імперативно недійсним, лічильна комісія штучно та протиправно визнала його дійсним та зарахувала на підставі нього голос на користь кандидата на посаду голови Хмельницької обласної ради Владислав ВО. В результаті таких очевидно незаконних дій було зараховано на користь Владислав ВО 33 мінімально необхідні голоси та встановлено результати голосування про обрання його голови Хмельницької обласної ради. У зв'язку з очевидною незаконністю набуття Владислав Юлія Олександрівна статусу очільника ради, рішення про обрання голови Хмельницької обласної ради було оскаржено до суду. Наразі триває судовий процес, за результати якого було надано оцінку законності такого рішення та ймовірно скасовано його. В такому випадку нелегітимними будуть усі рішення, схвалені за поданням незаконно обраної голови Хмельницької обласної ради, а також рішення, прийняті внаслідок застосування будь-яких інших процедур під її головування. З метою недопущення створення робочих органів Хмельницької обласної ради та прийняття її рішень в незаконний спосіб, задля відновлення правопорядку діяльності даного органу місцевого самоврядування, маючи за ціль забезпечення правомірності його функціонування, а також виправдовуючи довіру наших виборців, жителів Хмельницької області, вимагаємо оголосити перерву в роботі першої сесії Хмельницької обласної ради до вирішення судом справи щодо законності рішення про обрання голови Хмельницької обласної ради або до виправлення допущених порушень закону при встановленні результатів виборів голови Хмельницької обласної ради в інший правовий демократичний спосіб. Дякую всім за увагу. Хочу сказати, що ухвала про відкриття провадження у мене є на руках. Офіційний документ. Дякую, Оксана Валеріївна, за питання. Дякую. Це питання було не по темі. Я запрошую до слова Сорокобуда Андрія Олександровича, уповноваженого радника голови обласної ради. Будь ласка.